В Атлантичному океані слідом за Ірмою утворився новий ураган. Тропічний шторм Марія посилився і рухається на острови Карибського басейну. Уже завтра удару Марії чекають у Пуерто-Рико. До острова він може дійти у третій з п'яти категорій потужності. Визначити точний маршрут Марії поки що важко, втім, найімовірніше, він рухатиметься тим же напрямком, що й Ірма, яка завдала катастрофічних руйнувань на Карибських островах та у Флориді. Ураган Марія набирає силу просто на очах. Буквально кілька годин тому швидкість вітру сягала 150 кілометрів на годину, а зараз вже 200. У ньому дуже багато вологи, і він потужніший за Ірму.